Ми дякуємо Руслану і, власне, переходимо до наступної групи, яка, чесно вам скажу, була дуже-дуже-дуже сильно агресивно налаштована на національний відбір Євробачення. Вони були переконані, що їх ніколи не допустять до участі у півфіналі, чи якось їх відмітить Меладзе, тому що були переконані, що все це територія галімої папси, а таких, як вони, навіть на телеку не показують. Їх аудиторія – це невеликі клуби, де збираються однодумці, тому що грають вони, ну, м'яко кажучи, жесть. Яким же було їхнє здивування, коли Костянтин Меладзе без роздумів взяв їх у півфінал. І ось таким чином дивним закінчилася казкова історія групи Агіазма, яка прийшла на національний відбір Євробачення виключно для того, щоб заявити свій протест проти засилля попси на вітчизняному телебаченні. Агіазма на цій сцені за мить. Агиазма – это святая вода. Весь мир состоит из воды. Вот мы, очевидно, из самого дна этого океана, из андерграунда. Кажется, вроде как Украина так скудна, мало разнообразия. На самом деле его полно. Просто это не показывают нигде. Выбирают из сортов говна, по сути. Вкладывают деньги в раскрутку каких-то девочек безголосых и делают вот эти вот girls-бенды, которые больше похожи на проституток, чем на певцов. Какое-то коммерческое б***ство на телеэкранах. Пора что-то менять уже в нашей этой индустрии, которая уже загноилась полностью, мне кажется. Нужно уже туда бульдозеров напустить и все это дело разогнать. Евровидение для нас — это шанс пройтись косой по головам наших всех попсрей, которые достали уже всех полностью в этой стране. В конце концов, со стереотипами можно и нужно бороться. Но наша песня как раз об этом. Shoot up.
вітаю вас, друзі. Це було феєрично. Я взагалі, знаєте, я ще хотів почати розмову. Я хотів запитатися, а ви в Господа віруєте? Потім думаю, наш ті питання дурні. Я до чого веду. Дивіться, я коли був зовсім юний і жив в Збаражі, у нас все було дуже просто. Якщо, ну, тобто, вся молодь ділилася на дві категорії. Якщо ти бритий, ти гопнік. Якщо ти патлатий, ти нєфар. І тільки коли я переїхав в велике місто, я дізнався, що серед нєфарів є різні нєфари. Є панки, є готи, є емо, є рейвери і так далі. Ви хто? Ну, мы не относим себя ни к какой существующих субкультур. Сорян. Немного волнуюсь, отдышаться не могу. Впервые я как бы на Евровидении, поэтому... Не, ну благодарочка за сорян, то есть. Да. В общем, мы не относим себя ни к единой какой-то субкультуре. Мы агиазмы, мы играем музыку, которая нам нравится. Вас выгнали все субкультуры. Так, как хотим, по-разному. Ну, в принципе, да, мы изгои везде. Це круто. Слухайте, ви, ну дійсно, і вокал розкішний. Я собі, знаєте, що уявляв? От в нас є такі виконавці, от вони якусь музику собі грають чи співають, а потім, от, слухаєш, от вона Колискову заспівала, чи він. Я дуже хотів би уявити собі, як ви співаєте Колискову. От просто... У вас є діти? Діти є, але не у мене лично. От у Ігоря є лічні діти. Як? Двоє? Тобто вам все-таки це подобається. Як вас звати? Ігор, мені подобається робити дітей. У мене їх двоє. Серега, ми в одному клубі. Скажіть, будь ласка, ви знаєте хоч одну колискову для дітей? Я колискових не знаю, але ми любимо з дітьми стишки сочиняти. І на ніч теж, і утром. А які віршики? Ну от ми недавно сочинили стишок про гнома. Розказати вам стишок? Гнома діти хоронили, гробик діти уронили. Уронили гномика, випав он із гробика. Ви знаєте, дорогий батьку, я все життя думав, що найсмішніший віршик – це про те, що хлопці-горобці їхали в коробці, а дівчата-свині їхали в машині. А машина трісь-трісь, а дівчата пісь-пісь. Але ви тільки що переплюнули всі мої знання за 35 років. Окей, я... Просто якщо я скажу нашим глядачам, що серед вас є аспірант консерваторії, айтішник і арт-директор, ну, це таке. Я хочу звернутися до наших суддів. Костянтин, дуже часто конкурс Євробачення «Злі язики» називають конкурсом домогосподарок. Логічно народилось у мене запитання, Костянтин, як ви вважаєте, чи не пригорить лазанья у якоїсь порядної європейської мамзелі під час виконання своєї композиції гуртом «Агіазма»? Ну, ви знаєте, мені кажеться, от я як тільки побачив їх, як тільки вони прийшли к нам на прослушування, і я, собственно говоря, побачив ребят, особливо солістку, ну, просто это была такая влюбленность первого взгляда просто. Она настолько... Она мне кажется... Я по большому счету так же по утрам выгляжу, только... Ну, если, как за комплимент. Если говорить о внешнем виде. Поэтому ничего страшного тут для меня нет. Вот. Но ее тембр, удивительный тембр, харизматичность, остроумие, вот. И какая-то абсолютная гармония с тем, что они поют, как они мыслят. Вот эти стихи про мертвого гнома. Это как раз то, что привносит в наш конкурс какой-то перец. То есть перец и отсутствие слащавости, которая реально, вот, например, мне она претит. И поэтому для того, чтобы как-то сбалансировать все это дело, как борщ, знаете, чтобы и перец в нем был, и сметана. Вот, собственно говоря, с удовольствием пригласил ребят и не жалею об этом ни на секунду. Дякую, Костянтин. Бачите,
Під час першого півфіналу Костянтин все по флорі і фауні проходився, порівнюючи пісні з зайчиками, з білочками. Зараз пішов в кулінарію. Я хочу звернутися до Андрія Данилка. Андрій завжди говорить, що йому хочеться, щоб було, ну, так, весело. От, і плюс... Да. Плюс Андрій сам любить в своїй творчості використовувати віршики про те, що піду я у садочок, наїмся хробаків, а тут от мертві. Ну, я простий хлопець у села, в нас хробаки, Андрія. Хробаки, слимаки, хрущ. А ребята, ви не з Полтави? Я із Севастополя. Ну, не имеет значения. Я скажу вам так. Я, вы знаете, я вот обрадовался, когда вышли ребята. Почему? Потому что я вот за любой жанр, кроме скуки. Угу, совершенно правильно. Вот я, вот когда вот... И опять... Я не могу... Вы понимаете, я сижу, мне хочется провалиться под этот стол. Я очень люблю, когда люди... А вы трешки схожи на мою песню, не? Спочатку було трішки схоже на мою пісню. Та один в один. Точно. По вокалу прям капля в каплю. Нужно уметь красиво садиться в лужу. Ребята, я очень люблю, когда люди непосредственны. Когда они не знают, когда, вот как Костя говорит, не заштампованные. Когда не говорят, как мы даем интервью. У нас тут есть пару певиц. Не, я задумался. Поэтому, ребята, я полностью на вашей стороне. Мне очень понравилось. Спасибо. Это было, я не знаю, как я бы выдержал бы весь концерт, но вот, вот так чуть-чуть вы супер. Угу. Я обещаю вам хорошую оценку. Салям! Сарян, правильно. Сарян. А я салям уже. Салян. В Данилка в голові одна солянка сьогодні. Ой. Друзі, власне, мені от дуже подобається от одностанні судження нашого суддівського корпусу. У мене таке враження, що ви вчора ввечері десь разом були, якщо чесно. А ви, якщо хочете, щоб... Джамала, перепрошую, не дав ще слово вам, мискузі. А приходи в могилу, а погнієм вдвоєм. А ми приходи в могилу, приходи в могилу, ми з тобою, ми з тобою. А кльово, коли ви двоє співаєте, а ми всі почуваємо себе зайвими на цьому святі життя. А, я дуже погоджуюсь з колегами, тому що для мене цей виступ був дуже цілісним. Ви такі собі персонажі, і пісня у вас... я не можу сказати, що я її бачу на Євробаченні, але вона дуже цілісна, і ви група. І це мені дуже імпонує, що ви як бульдозери, ви прете, і це дуже кльово. Дуже кльово, але... Не вважають глядачі, котрі оцінювали ваш виступ у додатку «Телепортал», що це настільки кльово. Голоси розділилися 30% за вас, 70% трошки проти, але це абсолютно нормально. Ну, спасибо, що не ноль. Але зато тих 30 ваші, вони круть! Вони сказали, що вони за вас всіх порвуть. А я бачу, римою почав говорити. Друзі, якщо ви хочете, щоб Агіазма розбавила своїм вокалом фінал національного відбору Євробачення 2017, будь ласка, цифра 4 на номер 7766. Як голосувати у телепорталі безкоштовно, ви теж знаєте і здогадуєтеся.